університет імені Альфреда Нобеля завжди в центрі подій. Навіть тоді, коли ці події виглядають майже фантастично. Скажімо, чи можете ви уявити звичайних старшокласників, які тільки що закінчили навчальний рік в своїх школах, в один сонячний червневий день одразу перетворюються на студентів? Стань студентом на один день – це майже фантастична подія, яка стала реальністю зусиллями організаторів департаменту маркетингу та завідувачів шести різних кафедр нашого університету. Знаєте, приємно вразило те, що тут мені розповіли про таку програму, як подвійне навчання, денне навчання саме на отримання дві вищих освіти. Для мене, як для людини, яка ще не оприділилася з тим, хто ще все таке по житті, для мене це такий приємний бонус. Мені дуже цікаво було слухати саме розповіді таких людей, які вже багато досягли в своєму житті, які розповідали нам зовсім такі цікаві факти. Приємно було дізнатися про те, що цей університет співпрацює з європейськими країнами, як він має багато саме пріоритетів для перспективних студентів, є велика перспектива навчатися далі. Тож протягом дня в аудиторіях університету імені Альфреда Нобеля зацікавлені старшокласники з Вільногірська змогли не тільки познайомитися з університетом та меморіально-парковим комплексом планети Альфреда Нобеля як унікальною туристичною дистанцією, але й побачити різноманіття занять з провідними викладачами кафедр підприємства торгівлі та біржової діяльності, політології, комп'ютерних наук, маркетингу, інноваційного менеджменту та міжнародної логістики, прикладної лінгвістики та методики навчання іноземних мов. Привозимо дітей економічного і філологічного профілю. Нас завжди гостинно і радо приймають, нам дають інформацію, а особливо учням для того, щоб вони більш зорієнтувалися у виборі майбутньої професії. Нам лекції читають – супер. Минулого разу нам навіть проводили тренінги. І те, що ми потім, вони, наприклад, ще сьогодні не знають, ми їх потім вивчаємо, вони вже пригадують, о, це нам розповідали, це допомагає. Ми дуже вдячні університету Нобелю за те, що вони нас завжди запрошують і завжди приймають. А потім гості ще й встигли поспілкуватися з автором художньої виставки «Голоси миру», яка відкрилася в університеті вперше в історії день єднання студентів країн Європи, Азії, Африки та Латинської Америки. Сьогодні мене поразило те, як це все-таки все внутрі, в аудиторіях. І це було все не так широко показано на дні відкритих дверей, звісно ж. Сьогодні ми змогли послухати, ми услышали професорів, нескольких факультетов, и они нам, как говорят, разжевали, что мы будем учить и что мы сможем сделать потом с этими знаниями, которые мы получим. Тож мова йшла про те, які сучасні знання потрібні для успішної роботи у міжнародних компаніях в Україні і в світі, а ще про важливі речі, які реально можуть змінити наше життя на краще і допомогти втіленню найсміливіших мрій. Адже всі ці старшокласники у цей день стали до своїх мрій ближче на кілька років. Вот и подходит к завершению выставка моих работ, которая называется «Голоса мира». Эта выставка посвящена Дню объединения студентов Европы, Африки, Азии и Латинской Америки, который проводился университетом имени Альфреда Нобеля впервые в этом году, 10 мая. Мы надеемся, что это станет доброй традицией, и этот день будет праздноваться и проводиться еще в течение многих лет. И на этом мероприятии мы будем рады приветствовать гостей из разных стран мира. Поэтому актуально говорить об объединении, о толерантности, о коммуникации, о диалоге. И, в принципе, данная работа, которая называется «Мир», она этому и посвящена. Как следующий шаг этой выставки, я рассчитываю написать еще серию работ, которая также будет посвящена другим странам и городам, в частности, тем, из которых будут присутствовать гости во время проведения конгресса в следующем году.